Здравствуйте, сегодня 22 липня, и опять у нас дощик пройшов, тоже такий якби непоганий. Но сьогодні, правда, з утра вітер такий хороший. Щось там і на сьогодні, і на завтра, і на понеділок щось стоять дощі. Ну то вже таке, вже якось неважно, бо комбайн все одно поломаний. Ну і що ви думаєте, що воно було, чого давлення не було? Зараз я вам покажу. Тільки що мужики мені допомагали тут мотор завалити. Відправив їх додому. Знайшов я причину. Зразу бетон зняв. І саме перше почав трубки дергати. Вроді б то так все нормально, блін. Думаю, та що ж таке. Потім на заборник я гляну. А він тут, короче, весь заліплений був. Це я вже тут його повичищав. Повністю заліплений був. Получається, ось оця кришка. Це ж її терло. І все сипалося. В поддон йшло. Все сипалось в поддон. Бо зразу я думав, що стружка желізна. Бо так блистить якось. Характерно. Взяв магніт. Все, бачите, що тут робиться. Стружечка така тонюсенька. І ще щось якесь непонятне, що воно. Таке трохи як ворса якась, то лі серйозно, що воно. Якось типу як ворса ще є. Що воно, до чого? Ну коротше, весь заборник заліпило. Заборничок такий малесенький. Його весь заліпило. І ото давлення не було. То мені кажуть, викинь той пескунчик. Та якби не пескунчик, я б і не поняв, що давлення нема, бо я рідко коли дивлюсь на ті датчики. Отак ось стоїть, каже, синтезовський. А він як починає 0,5, каже, там є 0,7, починає пропискувати. Ну, зараз і зніму, мабуть, насос. Промив його. Подивлюся, де воно, що. Та й будемо, мабуть, назад збирати. Зараз поїдемо, купимо прокладку, бо ця репнула. Та й будемо збирати потихеньку. Ну що, сьогодні буде таке коротеньке відео. Так що, серіал продовжується. Видно, що стружечка. Я думаю, видно, бо сонце засвічує. Хера не видно мені. Стружечка. Так. Все тоді. Всім спасибо за внимание. До свидания.